Тим часом в Закарпаття аутсайдер зовнішнього незалежного оцінювання знань школярів. Третій рік поспіль. Область пасе задніх за результатами тестувань. Понад половина випускників з тріском їх провалили. Насамперед це стосується тесту з української мови. Етнічні угорці не хочуть її вчити. Чому? Розкажуть мої колеги. Це офіційна статистика ЗНО. Жоден випускник із трьох шкіл Виноградівського району не склав тест з української мови та літератури. Не впоралися із завданням також більше половини одинадцятикласників в 9 школах сусіднього Берегівського району. А в селі Янощі тест провалили майже всі випускники місцевого ліцею. Лише троє учнів з 24 отримали мінімальний бал. Чому так, намагаємося дізнатися в самому ліцеї. Його директор, вчителька української мови та літератури, говорити про сумну статистику не хоче. Чому такі погані були у вас показники у цьому занятку? У мене немає коментарів, будь ласка. Зате коментарі є у вчителя фізики і математики. Національна школа, розумієте, на угорській мові навчаються. У нас, знаєте, професійний ліцей. Знаєте, що це таке? Вони прийдуть сюди отримати професію. Ну, автосправи вивчають. Так що, в першу чергу, за це вони приходять до нас. Провалили тести з української не лише ліцеїсти, а й учні Янощівської школи. Понад 80% випускників. Директор від камери тікає. Вчителі пояснюють, у селі живуть переважно етнічні угорці. Дітям важко дається українська мова. А ще відсутня мотивація. 11 клас у нас, наприклад, з 11 класу жоден учень не хотів поступати в вищий навчальний заклад. Кого ми не питалися, вони вже мали сплановане місце їхати за кордон. І ми сказали, нам це знову не потрібно. Таку тенденцію підтвердили і в обласному департаменті освіти. За кордон їдуть не лише випускники, а й вчителі. Станом на 15 серпня, такого ще в житті не було в Закарпатській області, ми мали 270 вакансій. Це серйозна проблема. Переважна кількість цьогорічних випускників прийняла рішення навчатися не в вищих навчальних закладах України, а за кордоном. З різних причин. Багато кажуть дешевше. У департаменті освіти запевняють, відтік кадрів можна зупинити, підвищивши зарплати вчителям та преміюючи за високі результати ЗНО. А ось як мотивувати молодь – питання риторичне. Анна Демиденко, Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини телеканал «Інтер», Закарпатська область.